Кадрові зміни знову в Закарпатській обласній раді. Після переформатування коаліції та складу постійних депутатських комісій на другому пленарному засіданні третьої сесії таємним голосуванням припинили повноваження першого заступника голови обласної ради Андрія Шакети та заступника Дениса Мана. В обласній раді створена зовсім інша нова коаліція в складі «Слуги народу», партії угорців, майбутнього, команди Балоги і ОПЗЖ. І оця нова коаліція ділиться посадами, да? Тобто, тому що вони створювали цю коаліцію, напевно, для того, щоб в тому числі з метою перерозподілу посад. З приводу того, що три фракції не були присутні, дійсно, це була, по суті, консолідована позиція всіх трьох фракцій. Останні кілька тижнів в Закарпатській обласній раді практично відсутня робота, всі займаються політичними підкилимними іграми, нікого більше не цікавить, що у нас є проблема з медициною, з питаннями освіти, інфраструктури, що до нас звертаються територіальні громади, які в другому півріччі вже починають мати заборгованість по заробітній платі. Зрозуміло, що перш за все треба було об'єднувати в політичні так звані союзи і готувати так звану кадрову сесію, обираючи нових заступників і відмовляючися від тих, які намагалися професійно останнім часом працювати. На посаду першого заступника голови облради таємним голосуванням обрали Василя Іванчо, а от першого заступника так і не призначили через брак кандидатур, тож питання відкрите. Врешті перейшли до порядку денного. Затвердили депутати запити щодо допомоги рахівчанам для відновлення після паводку, ремонту доріг, боротьбу з борщівником, фінансову підтримку центру нацменшин та закінчення будівництва будинку для працівників Нацполіції, відкриття пункту пропуску з ЄС у Великій Паладі, а також клопотали про присвоєння звання Героя України, підкорювальці вершини Ірині Галай та присудження премії Верховної Ради Михайлі Лабі. 5 годин плідної роботи і розглянуто понад 40 питань порядку денного. Детальніше про важливе у підсумковій програмі «7 днів».